Це справжнє свято кольору та звуку. Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах. На всій території країни збудовано нову потужну цифрову телемережу. І вже зараз в ефірі 20 кращих українських телеканалів. А незабаром усі 32 у вищій якості. Держава допоможе малозабезпеченим громадянам отримати доступ до сучасного телебачення і надасть їм безкоштовно спеціальні приймачі цифрового сигналу. Подайте заяву до місцевих органів соціального захисту особисто, поштою або через уповноваженого представника. І пошта доставить вам безкоштовно приймач цифрового телебачення. Телебачення у новітньому стандарті Т2 вже в ефірі України.